Українська освіта переходить до профільної старшої школи та нових стандартів навчання. Ідея реформи полягає в тому, щоб дати старшокласникам більше можливостей для вибору власного освітнього шляху та майбутньої професії. Водночас експерти застерігають, що без якісної профорієнтації профільне навчання може втратити свій головний сенс. Тому треба відштовхуватися не від того, які предмети любить дитина в школі, бо це часто зумовлено викладачем або предметом. Це теж помилка. Не з предмету дивимося, а з фаху, ким людина хоче стати в майбутньому, чого вона хоче досягти. А далі, що для цього варто вчити, що складати і куди вступати. Тому НУШ має обов'язково включати профорієнтацію, обов'язково має включати вибір профілю, це є на щастя, і, звісно ж, певну підготовку до НМТ. Цього на факту не відбудеться. Кажуть, що НУШ буде готувати трохи до НМТ, але ні. Ми бачимо кардинально інший вектор, де офіційні ж особи, які кажуть, що НУШ якось має готувати до НМТ, це є тільки в загальних словах, але на практиці шкільна програма все далі віддаляється від НМТ. На думку Олександра Кондратюка, сучасна українська школа досі недостатньо допомагає дітям зрозуміти власні здібності та визначитися з майбутнім фахом. Експерт переконаний, що освіта має активніше використовувати нинішні досягнення психології. Це допоможе учням краще пізнати себе ще до закінчення школи. От тільки зараз доводиться витрачати час до 30-40 років, щоб пізнати себе. Ми ж можемо це давати уже в школі, навчаючи людину не просто якимось загальним моделям про добро, благо і розум, а те, як цей психотип необхідно розвивати. Тому дуже важливо, щоб ми зараз оці новітні вчення про психотипи інтегрували в освіту. Ми, наприклад, себе в компанії так і робимо. І це дає, по-перше, шалену мотивацію. Люди просто хочуть вчитися. Тобто той підліток, який вчора казав, я нічого не хочу, тепер уже каже, ну давайте, в принципі, нормально. По-друге, це дає реально величезний вплив на майбутнє людини. Тобто вона формується собою, далі не втрачає десятиліття на пошук себе, а вже з 20 років починає реалізуватися в тій сфері і царині, де хоче. Ще одна тенденція останніх років – суттєва зміна підходів до підготовки до НМТ. Через складніші завдання та обмежений час вступники починають готуватися значно раніше. Якщо колись нормою були кілька місяців підготовки, то сьогодні багато родин планують цей процес за кілька років до складання тесту. Люди почали значно довше готуватися. Тобто колись було нормою приходити за 3-4 місяці, за півроку, максимум за рік. Зараз же ні. Зараз за півроку вже мало хто приходить. Приходять за рік, за 2, за 3, за 4, за 7 років залишають заявку до НМТ. Ну, за 7 років трохи рановато, але так, це стало доволі такою нормою, коли батьки в 4-му же класі кажуть, ви мені хоча б розкажіть, щоб ми не пропустили момент, коли починати. Я дам відповідь. 2-3 роки – це добре, рік – це нормально, теж можна встигнути, все окей, проте, звісно, 12 місяців підготовки, себто з літом, це краще, ніж 8 місяців, однозначно. І це підтверджується попитом, зараз багато людей йдуть на 12-10 місяців підготовки, 1,5 роки, 2 роки і так далі. Попри всі виклики, українська освіта має шанс стати однією з найсильніших у світі. Для цього, переконаний експерт, вона повинна не лише давати знання, а й допомагати людині зрозуміти себе. Саме в цьому він бачить головний напрямок розвитку школи майбутнього. Тому не потрібно шукати себе мільйон років, можна просто зрозуміти, якою мовою говорить твоя психіка, і дуже влучно, швидко її зрозуміти, стати собою. Тому з дитсадка ще може трішки рано, прям дуже сильно ділити, але з школи можна визначати основні мови психіки людини, робити її собою, давати відчуття опори, просто економити їй десятки років – це майбутнє освіти. Бути справжнім собою – це сенс освіти, один з дуже великих сенсів освіти. І це про відхід від монолюдини до різних психотипів людей, але не будь-яких класифікацій, а найглибших класифікацій про мову психіки людини. Це майбутнє освіти і це майбутнє світу.